Поліцейські Івано-Франківщини встановлюють винуватця трагічної ДТП, в якій загинуло троє людей. Зіткнулися легковик «Дел Ланус» і трактор. Троє пасажирів «Делу» загинули на місці аварії. Водій автівки у тяжкому стані потрапив до лікарні. Наразі він в реанімації. У поліції говорять, коли сталося зіткнення, він саме виконував небезпечний маневр. Близько 14-ї години на лінію 102 поступило повідомлення про те, що в Калузькому районі, а саме між селами Боднарів та Вістова, трапилась дорожньо-транспортна пригода. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що трапилася аварія між автівкою «Дел Ланус» та трактором. Водій легковика на закритому повороті здійснював обгін та здійснив зіткнення із транспортом. Водій трактора не постраждав, на даний час взято кров для перевірки стану сп'яніння. За інформацією місцевих ЗМІ, в автопригоді загинув 58-річний чоловік та дві його старші сестри 65 та 68 років. За кермом же був їхній знайомий. Всі вони жителі Івано-Франківська.